Всім привіт, мене звати Євген Клопотенко. Сьогодні я хочу поговорити про те, як готувати зелену гречку. Дуже часто вона погано розварюється, нерівномірно, вона має таку неприємну слизькість. По-перше, треба розуміти, що гречка, вона народжується зеленою. Тому гречка зелена, ту, яку ми звикли їсти коричневу, вона вже просто термооброблена і висушена. Тому, в принципі, спеціально це люди роблять, спеціально заводи, виробництва роблять її такою коричневою, для того, щоб вона легше і краще зберігалася, і для того, щоб вона краще і однорівномірно розварювалася. Зелена гречка, вона, звичайно, має трішки більше корисних елементів. Це по тій причині, що вона термонеоброблена. І наша задача, коли ми її готуємо, просто ці елементи взяти і зберегти. Правило номер 1 дуже важливо. Нам треба гречку залити холодною водою на ніч, для того, щоб вона розбухла, і потім будемо її варити. Це і є головний отой секрет. Якщо ви колись готували квасолю, вона готується плюс-мінус за схожим сценарієм. Спочатку замочуємо, а потім розварюємо. Але ідея в тому, що квасоля – це бобові, а гречка – це горіх. І, звичайно, порівнювати гречку і квасолю не можна, але технологія, як виявляється, дуже схожа. Тому беремо гречку, заливаємо просто холодною водою, можна теплою водою, і на ніч нехай вона у нас стоїть, щоб кожне зернятко рівномірно розбухло. Гречку заливаємо класично 1 до 2. На 100 грамів гречки десь 200 мл води. Після того, як цілу ніч гречка настоювалась, подивіться, що відбувається. Кожний горішок гречки всотав в себе водичку. Тепер ми беремо цю гречку, проціжуємо через сито. Беру приблизно пів-літра гарячої води, яка закипіла, і туди просто перекладаю гречку. Додаю сіль. За бажанням можу додати різні спеції, якщо хочу, але це вже креатив. Зараз ми говоримо не про креатив. Просто накриваю рушником, або можна накрити кришкою. Я беру рушник, ось так накриваю і лишаю на півгодини. Це означає, що я не варю гречку, я не вбиваю її корисні речовини, а просто її запарюю, і через півгодини вона буде ідеальна. Ну і тепер останнє, що нам треба зробити, і ще один раз процідити гречку, для того, щоб прибрати зайву рідину. Хоп. І ось прекрасна зелена гречка, яка рівномірно розварилася, яка має гарний колір і божественний смак. Я вам показав, як легко, може не дуже швидко, але все ж таки легко приготувати зелену гречку, зробити, щоб в ній лишилося якомога більше користі. Якщо ви хочете приготувати інші каші, переходьте за посиланням ось тут. У мене є відео інших рецептів. Також підписуйтесь на канал, тисніть лайк, коментуйте, говоріть, кажіть, не говоріть, кажіть, чи подобається вам те, як я розповідаю про якісь моменти, можливо, про які ви не знали. І, власне, на цьому все. Це основа, далі готуйте і експериментуйте, і після цього у вас буде все ще і ще смачніше.